За мир і перемогу над окупантами вже 102-й день борються українці, тримають свій фронт гуманітарного хабу і Кременчужани. Щодня міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці звітує перед громадою, яким видався вчорашній день для Кременчука. 5 червня у Кременчуці народилося двоє немовлят, у тому числі одне у родині переселенців. Зранку на маршрути Кременчука виїхали 41 тролейбус, 8 комунальних автобусів та 112 автобусів приватних перевізників. Учора до центру тимчасового розміщення Кременчук звернулося 13 осіб. Усі були розселені. Всього з початку війни до цього центру звернулося близько 14 тисяч осіб. У Кременчуці в єдиній інформаційній базі даних внутрішньопереміщених осіб за місцем проживання станом на ранок 6 червня зареєстровано 23 тисячі 62 особи. А з початку масового вторгнення рашистів, вимушеним переселенцям та мешканцям міста видано 21 тисячу 248 продуктових наборів мер Кременчука Віталій Малецький наголошує для отримання допомоги. Звертайтеся на гарячу лінію у гуманітарний Кременчук. 5 червня комунальні підприємства Кременчука працювали у звичайному режимі, виконували прибирання на вулицях міста, проводили кронування дерев та покіст трави, працювали у парках та скверах міста, виконували профілактичні роботи на мережах, контролювали відповідність питної води санітарним нормам і ремонтували автошляхи з використанням фрези та асфальтоукладальника. А також оновлювали до. Рожню розмітку минулої доби у Кременчуці один раз оголошувалася повітряна тривога. Ворог продовжує завдавати ракетних ударів по інфраструктурі України. Одну з ворожих ракет було збито над територією Полтавської області. Повідомляє міський голова Кременчука Віталій Малецький. Тому не ігноруйте сигналів тривоги, почувши їх, відразу йдіть в укриття. Від цього залежить ваше життя. Антон Воробйов, Кременчуські новини.